обговорити з вами, які проблеми, на чому треба, на що треба звернути увагу. Будемо вважати, що ми зараз з вами проводимо такий круглий стіл. Питання буде виносити на сесію міської ради, не знаю, чи на виконком буде, чи ні. Щоб люди знали, що така структура у нас створюється, і вона необхідна для нашого. Тому зараз я додам слово Короленко, він зараз займається тим питанням. Сьогодні він займає посаду керівника інспекції, екологічної інспекції, як комунальне підприємство. І вони, ця муніципальна варта працювала в тісному такому чотири роки тут людей, тому що тут зацікавлені і ОСНД, як ми там будемо займатися, діяти, і школи. Це у нас сьогодні круглий стіл. Кожен має право висловити, я хотів навіть, щоб висловитися, внести пропозиції. І ми ж з цієї дискусії, з цих виступів, щось таке цінне винесли і внесли в устав цього підприємства, там програму, устав, яким будемо вносити на сесію міської ради. Період наглевої почуваючі. Проявилися ряд недоліків та зауважень щодо організаційно-правової форми відділу інспекції з благоустрою. При створенні відділу в складі комунального підприємства «Екосервіс» не було враховано один із обов'язкових принципів функціонування контролюючих органів. Це принцип незалежності. Виконання в повному обсязі покладених на інспекцію завдань в даному статусі не є можливим. Не може виконавець робіт з благоустрою сам себе інспектувати. Тому для незалежного та ефективного функціонування інспекції з благоустрою міста необхідно змінити її підпорядкованість. Пропонується вивести підрозділ зі складу комунального підприємства «Екосервіс», яке буде мати спеціальний оформлений одяг і шеврони з відповідними логотипами, які на сьогоднішній день потрібно охороняти. Є і заклади, які вже охороняються різними службами, в тому числі державними. Разом з тим підприємство має забезпечувати охорону території та майна пляжно-паркової зони в літній період. Самовільно і екологічно без відповідного дозволу встановлюються на піску намети та мангали. Варта при реєстраційній службі головного територіального управління юстиції в Одеській області немає. І тим положенням, яке затвердить Южинська міська рада. Це буде контролюючий орган, який створюється виключно органом місцевого самоврядування і підпорядковується тільки територіальній громаді. Муніципалити будуть займатися тим, чим звичайні поліцейські ніколи не займалися і не займатимуться. Евакуюватимуть транспортні засоби порушників. І що не менш важливе, боритимуться зі стихійною торгівлею в місті. Підприємство повноважне вживати заходів щодо зупинення самовільних робіт, контролювати виконання планових чи аварійних робіт. Словом, ця служба покликана стояти на варті чистоти і порядку, виявляти порушників чинного законодавства і навчати южинців дбати про своє місто. Угоди на цивільно-правових відносинах, тобто тимчасово на те місце. Що ця варта буде проводити навіть і свою роботу в літній період на пляжах. Не тільки в літній період, наприклад, цього року. Перша і друга відносно технагляду на будівлі, де проводиться будівлі. Продумайте відносно технагляду, чи це ваша команда. А рядом є зелена зона. І коли екскаватор чи закривається ця зелена зона, закривається ця територія, яка не підлягає, наприклад, під будівничий об'єкт. А він не може бути? Ні, це саме це мало зробити. Благоустрій. Тоді це не технічний. Це переправа. Інспектора мають виконувати також і вихідні дні. Графік повинен бути здвинути, щоб всі дні працювали. Буде питання. У вас планується тільки піший патруль, чи автопатруль у вас планується теж? Все залежить від фінансування. Гроші, все впирається в гроші. Ви бачите, що наша територія розповсюджується на міст, територія заводу, одного, другого. Зв'язок повинен бути з поліцією, тому що ви їм будете потрібні в першу чергу для того, щоб правильно виконувати законодавчу базу. Розв'язати це питання і вивчати досвід деяких країн, більшості випадків, у вас буде вирусити трошки часу, що може їх там потрібно. Тобто це має бути, сюди в цю поліцію має бути заключені чоловік є, наприклад, який мене громадський засад. Тобто у вас частина може бути на якихось ставках, а частина, наприклад, я готовий там раз в місяць чи два рази в місяць, дві години чи три проконтролювати. Контролюється територія. Ми колись договорилися з проспектовим комітетом заводу, що ми готові були розпочати експерименти. Готові підключити
долучатися до деякої зброї ДНД? Тому що там нема місця, вам не буде де поставити машину, а ви повинні поставити сюди на платну парковку, і якщо ні, то у вас буде машина евакуювана. Це такі задумки є, це такі пропозиції, ми зараз над цим працюємо. Зараз хочу сказати, що ця парковка, яка йде, яку ми за рахунок бюджету збудували вдоль всього, всієї пляжно-паркової зони, від Міленіума аж до туди вниз, до почти, до нової почти і нижче туди, в слідуючому разі це все буде платно. Це буде орендна плата. І хочу сказати, що ми зараз працюємо для того, щоб помінявся контингент наших відпочиваючих, у нас буде в місті все платне, крім пляжа піска. Всі у послуги, все буде платне. На пляж ти можеш йти безкоштовно, там полотенце застелити і заграти, але всі послуги будуть платні. Навіть вода буде платна. Тому що, як це буде? Як ми плануємо, що ти хочеш купати на сьогодні, відкрив кран на морі, помився, покупався і пішов. А вода тече, а вода каже, вона не дешева. А людей приїжджає в цьому році біля 60 тисяч людей на кожного по вітру води. Це уявляє, скільки в бюджет кошти треба зробити? Тому планується так, ти хочеш купатися, купив жетон 30 секунд, або на хвилину, я не знаю. Ти кинув жетон, вода лється 30 секунд, платно. І так далі. Інші послуги. Тому що ми повинні змінити контингент. Люди повинні приїхати і розуміти. У нас виходить так, що місце цікаве, все, і на пляжі все безкоштовно. Вони несуть миску борщі, кастрюлі, арбузи. В квартирах поселяються по 12-15 чоловік, по кімнаті. І всі на пляж, тому що там все можна на шар. Я думаю, що в слідчому році шара кінчиться. І ще хочу сказати, я вже це говорив не один раз, що слідуючого року, з 18-го року, ми бюджетні кошти не будемо витрачати ні однієї копійки на пляжну парковку. Все буде за рахунок бізнесу. Ми створили умови бізнесу. Сьогодні бізнес заробляє немалі кошти, там ресторани, бари і так далі. Будь ласка, ми вклали великі кошти в пляжну паркову зону, набережну, фонтани. І ми зробили все, щоб завлікти сюди туристів. Турист прийшов, а тепер будьте ласкаві за свої кошти, робіть услуги, платні услуги і утримуйте все це, що ми вам збудували. Є у нас пропозиції, ми над цими пропозиціями працюємо, і коли ми їх відпрацюємо, ми навіть вже дали, да? У нас там зараз на сайті вже йде обговорення, ми ще дамо пропозиції, ми просимо всіх вас дати свої пропозиції. Я дуже радий буду, якщо хтось із вас або всі з вас дадуть свої пропозиції. Всі, я вам обіцяю, всі пропозиції буду опрацьовувати. Я не хочу сказати, що вони всі війдуть, але всі до одної пропозиції будуть опрацьовані і мною особисто. І люди, хай дають теж пропозиції через інтернет, ми також будемо цю інформацію обробляти і цікавитися. А муніципальна поліція – це якраз один із фрагментів цієї роботи, яку ми зараз плануємо на слідуючий рік. Я навіть не представляю, що ми можемо перевертитися, якщо ми не будемо працювати в цьому напрямку. Ви розумієте, що людей просто з географічної прогресії, людей все більше з десятками тисяч. Я думаю, що ми всі живемо по правилам. І якщо правила у нас встановлені, тогда мы можем не оценивать их деятельность раз. И второе, если человек приезжает, и в этом городе нет никаких правил пребывания, мы должны приезжать дать им правила. Социальная реклама, которая размещается либо на мусорных баках, либо просто отдельно сетилайты делаются. И эта реклама, скажем так, пропагандирует то, о чем мы говорили, там не мусорить, либо... Там... Эту сессию положения идет по социальной вот. Собственно, в той же Одессе, еще будучи студентом лет 10 назад, видел такие, у них мусорные баки большие были, и ограждение само, это как было рекламный щит, и, собственно, на этих щитах была такая агитация. У нас у СББ две проблемы, которые с муниципальной партией связаны, это с вандализмом,
которые во дворах присутствуют, либо в доме, и тоже парковки. Ну, один из домов парковки вопрос решил. Когда идем через муниципальное бюро, это есть гарантия. Если человек заплатит какую-то там небольшую часть, я думаю, что он этого не потеряет, но зато у него будет четко гарантия, и люди заинтересованы будут через квартирное бюро муниципальное, государственное, искать квартиры по видеонаблюдению. Мы только планируем в этом году, я не знаю, в этом году, в начале следующего года, установить, по-моему, 36 только видеокамер на пляжно-парковой зоне дополнительно. У нас там есть уже, но еще поставим. В французские места не приезжают, где приезжают миллионы переключивающих, и в лифт, когда заходишь в лифт, написано, лифты не писать. Приезжают. Штраф $500. Кажу себе, на дирижену та штраф, все равно є проблема. Тобто не завжди ці інформаційні листи мені дають ефект, він налюється не місце, тим більше Франції, де така висока культура поведінки людей. Треба розпитувати, де, як і так далі. Він розповідає, що ми живемо в квартирі. А якщо в цій квартирі жила одна людина чи дві, а проживає 14, то мусора. То скільки разів більше? Не в одному місті Європи ви не станете там, де ви хочете. По-перше, є чітко відведені місця для паркування. І навіть якщо вони безкоштовні і написано, немає там паркомату, то там можуть паркуватися тільки ті авто, в яких є спеціальний ваучер, який має бути на лобовому склі. Відразу видно, на які де проживає людина, що справді він або працює тут і отримав цей ваучер, або він живе тут і він свій автомобіль залишає тут. Чи оплачений він в нього, на який то термін, і можна справді таку от сьогодні ми робимо. І на тому ж проспекті Миру в нас дуже великі кармани. І там вони є, їх треба певним чином помаркувати, що це місця для паркування. Так, це безкоштовні місця для паркування, але на них має право тільки той автомобіль, який справді зареєстрований в місті Южному. Встановили паркомати. В будь-який час, в будь-який день рідом, Юніпарк. У нас є 5-10 свободних парковочних місць для жильців вдома. І одне парковочне місце сервісне для швидкої допомоги, для пожарки, для простих служб. Відкрите на окремому замку, замок у консьержа, всі є. Нам треба допомога влади в тому плані, щоб поставити просто знак кирпич, або узаконити через службу. Кирпич – це що означає? Це можуть заїжджати тільки жильці цього дому, цей будинок. Кирпич – це буде крім жильців цього дому? Кирпич – досить, це в правилах прописано, нічого не треба робити більше. Це раз і друге – контроль. Є у нас служба ГАІ, є у нас знак «Зупинка заборонена», проїхали, немає парасолової квитанції. Все. Отакі от вчитування всякої інформації можна поставити. Автобуси ставлять вже. Не просто машины, а автобусы ставить. И нельзя проехать. И в каждого из наших жителей там есть гараж. Я уверен на 99%, что в каждого есть гараж. Но никто туда не ставит. Розроблено статут. Дійсно, вже є проект статуту щодо створення даного комунального підприємства. Назву ще поки обговорюємо. Як я казав, дві назви пропонуються. Муніципальна варта і муніципальна поліція. З чого назріло це питання? Ну, перш за все, толчком, поштовхом було те, що коли створювалась інспекція з благоустрою, її ввели в штат екосервісу. Тобто було порушено основний, скажімо так, принцип функціонування контролюючих органів – це принцип незалежності. Коли інспекція в складі комунального підприємства «Екосервіс», яке виконує роботи з благоустрою, і ця ж інспекція контролює сама себе, це якби нелогічно і ненормально. Тому зразу назріло питання про необхідність виведення з цієї структури КП «Екосервіс» даної інспекції. Вже в якій формі вона має бути, обговорилось. Або в склад виконкому її ввести, затвердивши ж, 4 одиниці цих, які зараз працюють в екосервісі, або створити нове комунальне підприємство з більш розширенішими функціями. Як я вже говорив, там додатково другий напрямок, крім напрямку інспекції, буде охоронна функція. Для цього, щоб розширити повноваження, для цього буде направлено запит на отримання ліцензії на охоронну діяльність.
Ну, як би це так коротко. Функції поліції ми на себе по-любому не візьмемо. Повноважень у нас буде набагато менше, але певні повноваження нам, я розумію, будуть надані. Це буде все вирішувати після створення комунального підприємства і наданням рішенням виконкому певних функцій. Тобто додатково повноваження про складання протоколів про адміністративну відповідальність ту чи іншу. Тоді вже у нас будуть, як кажуть, більш розв'язані руки. Поки ми запропонували 20 одиниць в штат, далі будемо вже з практики дивитися, чи потрібно нам більше додати, чи не потрібно. Стосовно інспекторів, то 6-8 одиниць, думаю, буде достатньо на перший час. Охоронні функції будуть виконувати в більшому складі працівники, тому що треба цілодобово охороняти, нести також охорону громадського порядку на території пляжно-паркової зони, це в літній тільки період. Тому остаточне число чи кількість людей, які мають робити, я не можу зараз сказати однозначно. Це все треба обговорювати і вже дивитися з практики працювання, вже напрацювання даного підприємства. Я вважаю, що сьогодні це дуже важливе питання для міста Южного. Перш за все, це пов'язано з тими відпочиваючими, які до нас сьогодні приїжджають. Приїжджають дуже багато. Це десятки-десятки тисяч. І, безумовно, треба місто тримати в порядку, а наша поліція зараз не в змозі все це охопити. Тому зараз є багато прикладів, коли в багатьох містах України створюється така муніципальна, хто поліцію створює, але я вважаю, що поліція – це потрібен закон, але закону сьогодні такого нема, на жаль, в державі. Тому ми вирішили створити своє таке комунальне підприємство, це муніципальна варта. Сьогодні в нас є екологічна інспекція створена, а зараз на базі цієї екологічної інспекції ми хочемо створити комунальне підприємство з більш такими розширеними функціями, яке буде, скажімо так, дивитись за порядком в нашому місті практично по всім напрямкам. І воно буде таке багатофункціональне, і я вважаю, що будуть займатися охороною наших соціальних об'єктів і наших комунальних підприємств, тому що вони могли утримуватись як за рахунок і бюджету, я думаю, 50-50%, так і за рахунок своїх зароблених коштів. Чому ми запросили? Спочатку це питання обговорювалося на рівні тут керівництва мерії, на рівні керівників управлінь, відділів. Але було прийнято рішення, щоб ми говорили на рівні, скажімо, такої активу громади. І ми запросили керівників ІСББ, директорів шкіл, директорів комунальних підприємств, членів виконкому, голів депутатських комісій. І по телебаченню показали цю нараду, зробили як круглий стіл. І я просив, щоб всі висловились, щоб всі висловили свою думку. І ми, виходячи з цього, зробимо якийсь один документ для того, щоб це можна було потім примінити і в нашому місті. А перш за все, я хотів, щоб ця інформація дійшла до жителів нашого міста. Я вважаю, що багато жителів дадуть свої пропозиції через наш сайт, через інтернет. Ми також будемо обговорювати ці питання. Як ви бачили, що ми не дуже спішимо з цим питанням, зараз буде сесія в вересні місяці, але ми не будемо це питання розглядати, ми в вересні на сесії розглянемо його, але не будемо приймати ніяких рішень. Знову ж таки, щоб можна було обговорити, щоб були якісь цікаві пропозиції, щоб ми потім ще раз не переробляли ці документи, не перезатверджували, а прийняли з першого разу і щоб цей документ запрацював. Тому я вважаю, що цей проєкт дуже важливий для нашого міста. Я думаю, що зараз от ми в вересні це питання ще раз винесемо на сесію просто обговорення в плані інформаційному, а в жовтні, в жовтні ми вже його приймемо і вже там через місяць, я думаю, що до нового року обов'язково це підприємство вже запрацює.
Принаймні, я так думаю, і для цього є всі предпосилки. Це і стихійна торгівля, це і парковка машин, це евакуація машин, це і порядок у дворах міста, це і круглі сутки чергування, це і буде транспорт, яким вони будуть об'їжджати, вони будуть мати свою форму. І знаряддя, які їм положено, які по закону заперечень в цьому плані. Тому вона буде практично виконувати функції поліції, крім кримінальних справ. А все, що відноситься до порядку в місті, на все це буде мати право наша муніципальна варта. Дуже серйозно готуємося до туристичного сезону. Це створення муніципальної варти, це як один із пунктів цієї великої програми. Над цією програмою зараз також ми працюємо, також обговорюємо. І з жителями міста говорю, є дуже цікавих пропозицій від людей, що треба зробити для того, щоб ми, скажімо так, не обмежили приїзд відпочиваючих, а в нас сьогодні, я вважаю, що десь більше 60 тисяч відпочиваючих. Але, скажімо, привести в порядок, і ми будемо виходити з того вже, що не може все бути безкоштовно. Розумієте? Тому в нас такий наплив людей багато і з різних областей, і з-за кордону, я маю і з Молдови, і дуже багато з Білорусі і так далі. Тому зараз єдине, що залишиться безкоштовне, про це я говорив завжди, це сам пляж, а всі послуги будуть коштовні. За це треба буде платити і навіть за воду, якою сьогодні користуються люди на пляжах, тому що там йде просто сумасшедша кількість води, яку витрачають на пляжі. За цю воду хтось повинен платити. А чому повинні платити жителі міста? Чому ми повинні платити з бюджету міста? Тому є там відпрацьовується жетонна система, людина купила жетон. Треба їй помитись чи набрати води, вона кидає жетон і там 30 секунд чи скільки вода буде литись, чи хвилина. Зараз це все відпрацьовується. Вся парковка також відпрацьовується, що буде платна, треба буде платити. Тому є багато пропозицій, зараз над цим ми працюємо. Тому якщо ми нічого не будемо робити, це буде великий хаос в місті і ми можемо просто може прийти необратний процес, розумієте? Тому буде важче вже потім справитись з цією системою, яка сьогодні вже є. Ви розумієте, що ми бачимо, що кількість людей збільшується геометричною прогресією, але ми не в спромозі, місто не в спромозі це все переварити. В нас нема пляжу. У нас пляжу цей, що є, більше його нема. Ви бачили, яку картинку показують в інтернеті наш пляж, порівнюють з Китаєм, що скоро на нашому пляжі загоряти буде тільки стоя, тому що не буде вже де лягти. Пляж не збільшується. Є 800 метрів, він так і є, а людей все більше, більше, більше. Ми хочемо створити, і зараз над цим працюємо, комунальне квартирне бюро. Для того, щоб люди, які здають квартири, і люди, хто хоче отримати послугу, отримання квартири там, в оренду і так далі, вони можуть користуватись законним комунальним бюро. Це гарантія тим, хто здає, і гарантія тим, хто отримує. І ми на це пішли, і я думаю, що коли буде така реєстрація, я думаю, що люди будуть сплачувати в бюджет. Це невелика сума, абсолютно, це мізерна сума, але люди будуть знати, що в них буде гарантія, що вони можуть здавати. І до нас будуть звертатись люди, які захочуть отримувати таке житло.